Туберг представляє. Перше відео, з якого можна брати все. Розкручуй події. Керуй героями. Ти створюєш моменти, змінюючи сюжет. Збирай гріни, реєструй їх на Tuberg.ua або надсилай смс та тягни подарунки прямо з кадру. І навіть мандрівку в Нью-Йорк. Відеотяга від Tuberg. З 1 квітня на всіх моніторах країни. Деталі на Tuberg.ua.